Але і це ще не все. Виявляється, захисту потребують і наші військові. Причому від нашого ж оборонного відомства. Чиновники примудрилися закупити браковані бронежилети. Принаймні, таким є звинувачення від Держбюро розслідувань. І це головний скандал тижня. Усі подробиці цієї історії проаналізував мій колега Ігор Левинок. Бронежилети, що прострілюються наскрізь. Державне бюро розслідувань викрило посадовців Міністерства оборони на закупівлі бракованих засобів захисту та ще й за завищеними цінами. У ДБР переконані, чиновники знали, що бронежилети неякісні, та все одно купили їх у виробника. Як доказ, слідчі оприлюднюють аудіозаписи з міністерських кабінетів. Та ніхто не буде проводити суцільних патрулів. Пластіни, грубо говоря, то буде смотрети. Они выборочно проверяют. По последним событиям нашли необработанный металл. Ну, честное слово, говно. Оперативно-технічні заходи проводилися протягом року, і вони проводилися не в одного службовця Міністерства оборони. Зараз проходить легалізація тих всіх записів, ми всі їх аналізуємо. Замовлена партія – 20 тисяч бронежилетів. Більше половини вже потрапили на армійські склади. Бюро провело понад 40 обшуків, вилучили 11 тисяч броніків марки «Корсар М3Е». Цінками загальна сума завищення складає біля 100 мільйонів гривень. Але це не лише йде мова про бронежилети, це мова йде і в тому числі про інше майно. Та жодних звинувачень на свою адресу тиловики з Міноборони не визнають. Звідки взяв пан Труба інформацію про те, що бронежилет, якісь може і прострілюються? Якісь може чи? Ну, якісь, які не в цьому підприємстві були вироблені. Армійські чиновники йдуть в активний захист. Запросили пресу на підприємство «Темп-3000». Це основний постачальник бронежилетів. Беремо 5 зразків для відправки на лабораторію для проведення органометричних вимірів. І один бронежилет ми виймаємо для проведення балістичних випробувань. Зараз ми будемо вилучати, точніше перевіряти, показувати там порядок перевірки 1000 із тих 20, які були не вилучені. Із тисячі бронежилетів журналістам пропонують вибрати один. Що ми зверху відраховуєтесь? Цей. Лабораторія університету Міністерства оборони імені Черняховського. Опломбований бронежилет поливають дощем. Мокрий кевлар частково втрачає міцність. З визначеної відстані стріляють кулями з автомата Калашникова. Фломастером нарисуй. Ну ладно. Процедура вся прописана в державному стандарті, пробоїв не наблюдалось. Відтак у Міноборони йдуть у контратаку, звинувачують слідчих ДБР у фальсифікації записів. Мова йде про спочатку про партію бронежилетів, а потім туди додають інформацію, яка не стосується геть цієї партії. Сфальсифікована, ну це політична гра, це тупо, сугубо політичне замовлення. Які бронежилети були експериментами для, в даному випадку, для там, журналістів чи працівників Міністерства оборони України, я не можу сказати. Скандали щодо неякісних бронежилетів в Україні виникають не вперше. На самому початку війни, у 2014-му, Міністерство оборони теж звинувачували в закупівлях бракованих засобів захисту. Тоді бійці самі перевіряли на міцність броньовані пластини. Згодом ситуацію виправили. Із фронту частіше стали з'являтися новини про бійців, життя яких врятував саме бронежилет. Спасло його те, що він був в жилеті, це видно. Там, де присутствував жилет, нету ніяких ранень, нет ніяких ожогів. Це один з останніх випадків. Лікарня Мечникова у Дніпрі. Від уламків гранати солдата врятував броннік. А це боєць батальйону «Дніпро-1» Мар'їнка. Літо минулого року снайпер поцілив саме в жилет. До речі, того самого підприємства «Темп-3000». Захист витримав. Хлопець вижив. Тому що це є наше життя.
Фронтова Мар'їнка сьогодні – зона активних бойових дій. Ворожі снайпери чатують майже цілодобово. Бронежилет тут для солдата – це друга шкіра. Плюси та мінуси корсарів вояки знають добре. Ну, якщо часто відпустку відкриваєте, закриваєте, вона властивість губить. І добре би було, якби модернізували на якісь, наприклад, захтопки робили. Модернізація, якісні зміни та конкуренція у виробництві амуніції – це те, чого бракує нашій армії. Журналіст та волонтер Юрій Бутусов певен, черговий скандал із бронежилетами – наслідок хибних підходів у забезпеченні війська. Замість того, щоб підтримувати кілька виробників, які виробляють різні моделі, щоб вони конкурували по якості, радянський підхід був обрано абсолютно недоречний, невиправданий ситуацію, стратегічно невиправданий навіть. Це те, що ось нам треба один тип бронежилетів купляти по найменшій ціні і в найкоротші терміни. Тепер велика партія військового майна заарештована. Попереду безліч експертиз. Міноборони з Державним бюро розслідувань з'ясовуватимуть стосунки в суді. А солдати на передовій нових бронежилетів поки не отримають. Ігор Левонок, Руслан Смещук, Олена Мендалюк, Віталій Коваленко та Дмитро Курченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».